Бахмутський плацдарм всередині міста Бахмут. Більшість будинків, в якому пошкоджена чи зруйнована російськими снарядами. Навкруги поля та села, в полях болото, яке навіть мороз поки взяти не може. На деяких напрямках в цьому багні лежать десятки і сотні трупів росіян. Тут вони атакують майже безперервно, незважаючи на втрати, виснажують і поволі протискають українську оборону. Зараз складно, бо постійні штурмові дії йдуть з боку противника. Працюємо, підтримуємо піхоту, намагаємось зробити якомога більше підтримки їм. Це розрахунок самохідної гаубиці. Хлопці постійно змінюють позицію, швидко стріляють по координатах, іноді додають ще, а потім знову змінюють вогневу точку. Бо прилетіти може у будь-який момент. Артилеристи знають це, як ніхто. У механіка водія Андрія так загинули друзі. Їхні фото завжди із чоловіком на смартфоні. Тож його війна – це глибоко особисте. Загинули мої побратими. Хлопці разом зі мною працювали. Загинули побратими, це по-перше. По-друге, я не хочу, щоб моя сім'я, мої рідні бачили це все. І я не хочу, щоб мої діти так само страдали від цього всього, що я бачу. І тому я знаходжуся тут. На момент повномасштабного вторгнення Андрій був цивільною людиною, хоча до того воював. У перший же день навали він став до лав ЗСУ. Я ще жінці говорив тоді раніше, що почнеться, я одразу піду, що я ховатися не буду. 24 лютого це все почалося, в той же день я вже був десятий. Невдовзі артилеристи отримують координати стрільби. До гармати! 32.02. А ось як це виглядає із середини самоходки. Це Юрій Ром, готовності 1 на повному вогні. На повному, так? Постріл! Зараз головна мішень артилеристів – ворожа піхота. Живу село, так. Найбільше живу село. Попадали у бліндажі, в ямках, де вони були. Ну там багато є цілі. Обучення того, що вже ми прийшли, до того нас довели, що ми почти попадаємо в пошті, там ну, радіус 5-2 метри. Ну для артилерії це ж взагалі є. Так. Мовлю, що попадаємо в бліндажі, де вони сидять. Звісно, радянська самоходка не може конкурувати із західними машинами у далекобійності та влучності. Але в неї є свої переваги, розказують хлопці. По-перше, запас міцності і проходимості. Краби і панцергаубиці такого багна можуть не витримати і просто зламатися. А ця хоч іноді і важко, але все ж таки їде. І стріляє. Самі тяжкі моменти були момент, йшли сильні дощі. І потрібно машину від бойових дій від'їхати з бойової, вона не їде швидко, бо гусня застрягає, так як в легковій, і вона дуже помало їздить, а в той момент може будь-які прилетіти щось. І це саме найскладніше. Машина, в принципі, ефективно підтримує, тому що вона не так сильно боїться морозів, тобто простіше з нею працювати по такій замерзлій місцевості, де болото, грязь, це все воно їде. По бойовій ефективності, звісно, хотілося б, щоб більш точно було, але із цими радянськими технікою ми справляємось, в принципі. І справляються добре. Андрюх! Росіяни продовжують перекидати і накопичувати сили на Донеччині, сподіваючись оточити і захопити Бахмут – місто, яке прикриває дороги до Слов'янсько-Константинівської агломерації, об'єднання чотирьох найбільших міст області – Слов'янська, Краматорська, Дружківки і Костянтинівки. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун і Ігор Щепет. Подробності телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.